Представники радикальної партії Олега Ляшка на Закарпатті вже не вперше. Приємно вражені природою та не дуже сміттям, каже Сергій Смола. Боротися з цією проблемою дійсно треба. По-перше, варто вже змалечку пояснювати дітям, що смітити не можна, а також влаштовувати частіше масові прибирання. З цим погоджуються і закарпатці. Кожну весну, кожну суботу, воскресенье, суботники устраивали ми, чистили парк, школа ходила. Чистил парк. Наша территория была, я в 19-й школе, в 21-й учился. Парк Победы. Каждую субботу в течение месяца мы ходили, чистили. А також варто відповідальніше до прибирання поставитися і відповідним службам. Чисто невоспитанность людей. Это первое. А второе – службы, которые занимаются вывозом мусора. Так организовали свою работу, что людям некуда девать, они идут на это. Проблема одна. Ну, надо убирать мусор, наверное. Кто-то же за это должен отвечать. Если мусор не убирается, значит, кто-то в этом виноват. Есть же службы, которые убирают мусор. Почему у нас не убирается ничего? Я так думаю, що служби винуваті, які мусор не вбирають. Мукачівці також готові йти і прибирати. Та єдине, чого поки не вистачає містянам – згуртованості. Я б вийшла з удовольствием. Було б, ну, було б з ким, скажімо так. Якщо не з ким, я ж одна не пойду. Хоча можна і одною, мабуть. Думаю, якщо хтось за собою підбере, може, воно і чище буде. Ну чого ні? Якби організували, то вийшло би, звісно. Сергій Смола переконаний своїм прикладом і проробленою роботою. Їм все ж таки вдасться привернути увагу суспільства до проблеми засмічення берегів. Є велика можливість побачити саму місцевість, поспілкуватися з людьми. Таким чином ми заїхали в місто Рахів, побачили людей, поспілкувалися з ними і побачили набережну річки Тиси. Побачили, яка вона в жахливому стані, яка вона засмічена. Представники радикальної партії так прибрали береги на Рахівщині. Ми, недовго думаючи, взяли пакети, мішки, торби, наділи рукавиці і пішли прибирати одну з частин набережної річки Тиси. В ході роботи до нас, звичайно, дивилися, зацікавилася місцева громада. Ми і старалися її залучати до цієї проблеми. Вона залучалась, деякі люди. Деякі люди, на жаль, далі йшли і кидали дрібні поліетиленові відходи. Це засмучувало, але ми разом з місцевою громадою, які вже залучені, старалися пояснювати, старалися розмовляти. Таким чином показувати приклад, що можна змінити і власною силою. Таким чином команда намагалась показати, що звичайна громада може згуртуватись та прибрати там, де живе. Схожа ситуація майже по всій країні, кажуть представники партії. В Україні це дуже поширена проблематика і треба залучати саме місцеву громаду, адже це проблема і це наслідок буття, життя самої місцевої громади. Тому в Україні це дуже поширена проблема, як виділити якусь чистішу область, якусь брудніше неможливо, але за неї треба братися, за нею треба боротися з цією проблемою. Відповідно, якби служби більш відповідально ставились до своєї роботи, а люди більше поважали навколишнє середовище, жити було б частіше.